Юнісон Банк відзначає свій третій ювілей. На ринку України він працює з 2013 року. Його відділення відкриті у Києві, Харкові, Львові, Дніпропетровську, Запоріжжі та Одесі. І хоча Юнісон Банк з'явився нещодавно, він активно розвивається, працює стабільно та прибутково. Юнисон Банк стабильно развивается, расширяет сеть своих отделений, работает прибыльно. Мы понимаем ситуацию в стране и опасения людей, связанные с ней. Поэтому стараемся предлагать клиентам максимальную надежность, качественный сервис и комфортное обслуживание. Мы активно работаем над тем, чтобы наши продукты были востребованы и интересны. И как результат видим, что клиенты нам доверяют. Повагу до клиентів та виконання своїх зобов'язань відзначають і мешканці Дніпропетровська. Являюся вкладчиком банка более 2 лет. Нравится мне в этом банке обходительность и вежливость персонала. Самое главное, хочу сказать, что нет задержек по выплате депозитных вкладов. Для фізичних та юридичних осіб банк пропонує повний спектр фінансових послуг. У кожному відділенні є представництво страхової компанії «Юнісон страхування». «Юнісон банк» має власний процесинг і надає послуги інкасації. Активно розвиває малий та середній бізнес, пропонує акційний депозит, зимові заощадження. В ньому 2 типи строкових депозитів – вклад з виплатою відсотків авансом і вклад з виплатою підвищених відсотків в кінці терміну. Тепер кожен вкладник «Юнісон банк» має можливість вибрати свій власний стиль заощадження. Наша цель – предложить клиентам банка оптимальный способ сбережений. Кому-то нужны быстрые деньги, банк предлагает авансовый депозит с выплатой процентов за первые 90 дней в открытии вклада. Кто-то намерен копить медленнее, но под высокие проценты. Мы предлагаем дополнительные надбавки до 3%. Юнисон банк постоянно модернизирует линейку своих предложений для того, чтобы каждый клиент получал только качественные и выгодные финансовые услуги. Именно поэтому нашими основными правилами сотрудничества с каждым клиентом является индивидуальный подход, удобство и надежность.